кожному, і дорослому, і дитині. Говорити ми будемо сьогодні про дружбу. Так, вже ви прочитали. Говорити будемо про дружбу, тому що дружба – це те, що необхідно кожній людині, кожній країні, кожній родині. Це потрібно всій планеті, так? І дружба, ми знаємо з вами, що це зв'язки між людьми, які виникають, коли з'являються спільні інтереси, спільні смаки, так? От ви всі навчаєтесь, між вами є дружба, правда? Так. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож на чарівному подязі дружби, який створимо самі. Зупиняючись під час нашої подорожі, ми з вами будемо виконувати різні завдання. І виконавши правильно певні завдання, ми з вами з'ясуємо, які ж ознаки дружби існують. Чи готові ви вирушати у подорож? Так! Да! Але для цього нам потрібно створити одяг дружби. Встаємо всі і строїмось перед